Інформацію про порятунок чоловіка із води оприлюднили на сторінці рятувальної станції «Сміла». Як повідомили, 18 листопада близько 17 години в диспетчерську службу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини в Черкаській області подзвонив чоловік і повідомив, що він йшов берегом річки, почув крик про допомогу. Завдяки професійним діям співробітниці ДСНС Наталії Щербатюк було чітко встановлено точне місце, звідки було чути крики чоловіка, що просив допомоги. Це вона повідомила Смілянській рятувально-пошуковій групі. Завдяки чітким орієнтирам рятувальникам вдалося дістатися на місце за 5 хвилин. Прикрий випадок трапився в районі острова Закоханих. Що сталося? Що таке? Дорогенький. А? Бачив, плив. Пробилося. Спокійно, спокійно, спокійно. Я замерз. Ну, нічого, нічого, щас. Як згодом розповів хлопець, він виїхав на рибалку на надувному човні. Телефон на воду не брав, щоб не втратити. В якусь мить його човен став швидко спускати, і чоловік залишився з бідою один на один. За деякий час він вже опинився у холодній воді, температура якої не перевищувала плюс 7 градусів. Все рибальське знаряддя пішло на дно, залишилось лише кликати на допомогу. Тож своїм життям постраждали тепер завдячує тому перехожому, що почув його крик і не залишився байдужим, а подзвонив у екстрену службу. Швидка реакція рятувальників теж мала вирішальне значення. Переохолодженого рибалку вони забрали на свій човен, довезли до рятувальної станції, переодягли в сухий чистий одяг, напоїли чаєм. Згодом відвезли його додому. Врятованим виявився хлопець 2005 року народження, мешканець Сміли.